18 разів обстріляли російські окупанти Херсон минулої доби. Гатили вже традиційно по житловим кварталам та мирним жителям. Пошкоджено кілька квартир та приватних будинків. Одна людина загинула, ще одна поранена. Також внаслідок ворожого обстрілу повністю згорів торговий центр. Локалізувати пожежу, яка спалахнула після обстрілу, не вдалося, бо було влучання у джерело газопостачання. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, пресофіцер комендатури оборони Херсона, капітан-лейтенант. Доброго ранку. Доброго ранку. Дмитро, як минула ніч у Херсоні? Ви знаєте, відносно минула, насправді. Для нас це вже просто якась нештатна ситуація. Ну, принаймні, поки що я по ранковому звіту не бачу, щоб у нас були якісь серйозні прильоти. Інформація, звісно, буде уточнюватися, але станом на зараз щодо масових обстрілів та жертв інформація не надходила. Був обстріл десь о 4-й годині. Зараз на місці поїду, буду розбиратися. Там є пошкодження, на жаль, є влучання. Так. Пане Дмитре, а яку зброю використовує ворог проти мирних? І насправді куди цілять? Куди цілять, я не втомлююся пояснювати, що в принципі вони використовують паралельно два основні алгоритми. За першим, вони постійно намагаються поцілити у об'єкти інфраструктури, і що найгірше, здебільшого, це лікувальні заклади. Тобто комунальні підприємства, енергозабезпечення і лікувальні заклади. У нас деякі лікарні вже більше 3 обстрілів пережили. І в тому числі дитячі лікарні. В місті Херсон, наприклад, немає міських дитячих лікарень, проте є величезна обласна лікарня, яка займає цілий квартал. І от в цей квартал вже кілька разів поцілили. І причому можна побачити, що це робиться навмисно, обстрілюється конкретно цей квартал. Так само і клінічна лікарня міста Херсон, обласна лікарня, точніше клінічна. А другий алгоритм, який вони використовують паралельно, це накривати район за районом застосуванням ракетних систем залпового вогню. Проте є у нас і добрі новини. Славетна 406-та артилерійська бригада імені Алмазова, до речі, в Херсоні є вулиця генерала Алмазова так само, знищила засоби ППО російські влучними ударами. Відповідно, це полегшує роботу нам і решті артилерістів, і авіації. І відпрацьовуємо постійно по лівому берегу. Мають вони втрати серед особового складу озброєння техніки, тому працюємо, боротьба триває. А чи відомо вам про те, що відбувається на лівобережжі? На жаль, поблизу міста. Нічого доброго сказати не можу. Можу зазначити лише, що їхня політика навіть під час окупації була більш-менш адекватного поводження в місті Херсон, а те, що вони роблять поза межами, тобто в населених пунктах, селах, тим більше зараз, це просто не вкладається в ніякі рамки. Єдина рамка, в яку вкладається, це військові злочини. Це постійні грабунки, зґвалтування, виселення людей, переміщення. Ну, от просто відкриваєте розділ «Військові злочини», і там ви можете побачити повний перелік того, що відбувається на лівому березі. Пане Дмитре, якось в своєму інтерв'ю ви сказали, що нині в Херсоні залишилося 60 тисяч людей. Це 20% від всього того населення, яке там було до війни. А яка кількість дітей наразі день за днем переживає під обстрілами в Херсоні? І чи збільшується кількість охочих покинути місто? Можу лише зазначити, що точної інформації щодо кількості дітей немає ні у кого. З того, що я бачу, діти є, на жаль, і, чесно кажучи, у мене вже виникають питання, а чи не треба задіювати ювенальну юстицію, коли, вибачте, є мікрорайон Острів, наприклад, який найбільше потерпає від обстрілів, і багатодітну родину ми не можемо ніяк вмовити безкоштовно виїхати з розміщенням. Ні, і все, залишається. Це насправді жахлива ситуація, і мене особисто, як батька, дивує, коли люди з діточками гуляють по центральній вулиці, на якій періодично гинуть містяни, херсонці. Ну, для мене це просто якось дивно виглядає. Насправді дітки є, їх не так багато, звісно, тим не менш. Що стосується евакуації, останнім часом люди кажуть, що нібито хтось повертається, проте евакуаційний потяг, який через день від'їжджає безкоштовний, він завжди, зазвичай,
заповнений. Така ситуація. Дмитре, ну і як ви думаєте, яка мета цих обстрілів? Тобто на що росіяни розраховують? Наскільки я розумію, так суб'єктивно, вони розраховують зробити Херсон непридатним для життя, якщо вони б'ють по об'єктам комунальної сфери? Вони намагаються в такий спосіб показати свою військову присутність. Типу, ми тут, не треба думати, що на лівий берег можна перейти. І військової доцільності в цих обстрілах не вбачається. Це виключно обстріли заради обстрілів. Обстріли заради того, щоб показати свою військову присутність. Тому що зазвичай артилерійська підготовка, вона має проводитися перед наступальними діями піхоти, наприклад. Але вважаючи те, що ми не бачимо ознак створення наступального угрупування на лівому березі для того, щоб захопити місто Херсон, то ніякої військової доцільності в цьому нема. Дякую вам, Дмитро Плотинчук, пресофіцер командатури оборони Херсону, капітан-лейтенант, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів нам про те, що росіяни продовжують обстрілювати Херсон, і в цьому немає ніякої військової логіки, лише тероризм.